Дітям подобається щось таке, і це з дітьми малювали, це павучки. На той момент жили тим, що подобається дітям. Дружина загиблого воїна Андрія Черніцького Іванна оглядає дитячий майданчик, створений за ескізом її чоловіка. Ідея його створення, каже, з'явилась ще у 2018 році. Він бачив, що тут багато дітей гуляє з мамами і хотів чогось такого, щоб привертало увагу. І прийшла ідея створити щось таке, що ще не було у парку, щоб привертало увагу діток в першу чергу, щоб було трошки безпечне і, як він казав, екстремальне, тому тут горки різних типів. Є трошки більш гостріші, є більш пологіші для різних вікових категорій. Іванна пригадує, як під час ремонту у їхній квартирі Андрій на стінах малював ескіз майбутнього майданчику та запитував дітей, чи їм подобається. Вони відповіли, що так. Вони хотіли чимнайшвидше, щоб цей майданчик збудувався, тому ми пішли до управління житлово-комунального господарства, саме до Василя, і спиталися, чи ми можемо взятися за таку роботу, на що Василь Пилипович сказав, що все дуже класно, але поки що фінансування немає. Фінансування знайшлося у комунального підприємства «Парки і сквери», каже Іванна Черніцька, але вже після загибелі чоловіка. Андрій Черніцький добровольцем пішов до війська з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив в 19-му стрілецькому батальйоні, загинув в липні 2023 року. Це дуже добре, що пам'ять про Андрія залишиться, ніби що перетворяться його ідеї в життя, але набагато було б краще, якби він це власноруч зробив. Але так склалися обставини, в країні війна. За кілька хвилин після відкриття майданчик, названий павучком, заполонили діти. Дочки хмельничанки Ольги Гайбури – перші відвідувачки. Перший крок зробила в нас Оксана. Вони все зроблено в одному стилі, в стиль такі павучки, і діткам дійсно дуже цікаво. І на павутинки кататися, по павутинці вилазити, з'їжджати з лапок павучка – дуже цікаво. І головне, вони, якщо падають, не боляче, таке покриття хороше. Біля дитячого майданчика розмістили стелу з інформацією про його автора, колишнього депутата міської ради Андрія Черніцького, з його цитатою: «Я завжди вважав, що дитинство має бути веселим, цікавим та безтурботним». Діана Колесник, Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.